Життя святого Йоанна Хрестителя, з однієї сторони, навколо його життя є дуже багато радості, але теж є і смуток. Радість від самого моменту зачаття, тому що його батьки Захарія та Єлизавета були вже в старшому, в похилому віці, і Бог прославився в цьому зачатті дитини. Це по-людськи було неможливим, але Бог робить це чудо, дає їм нове життя, дає їм потомство, дає їм Йоанна Хрестителя. Йоанна, якого потім вже назвали Хрестителем. У нас в таборі ми питали щось про, чи я на проповіді питав дітей про Йоанна Хрестителя, як звати цього сина Захарії Єлизавети, то вони казали, що його звати Йоанн Хреститель. Так, якби Йоанн, а Хреститель – це прізвище, знаєте. Але це вже Хреститель, це з того, що він хрестив, але звали його Йоанн. Якби по батькові вони говорили, то він би був Захарійович, але так, то він просто Йоанн. І велика радість в його житті, радість від зачаття, потім, коли Марія приходить до Єлизавети і Захарії, то ця дитина, цей Йоанн, танцює там в утробі матері, або якось, не знаю, що він там робив, але так Євангеліє описує, що якісь там рухи відбувалися. І все це Євангеліє описує, що в такій радості відбувається. Радості, тому що Марія, повна благодаті, зустрічається з Єлизаветою, яка теж відкрита на Бога, довіряє Богові. І зустріч цих двох жінок, які ми святкували 31 травня, ці відвідини Єлизавети, Марія відвідує Єлизавету, там є багато радості, радості двох святих жінок, в цьому є радість, в цій святості. І потім в житті Йоанна Хрестителя теж є і радість, але потім є і смуток. Тому що, ставши дорослим чоловіком, Божим пророком, він є таким правдивим, справедливим, говорить правду Іроду, і за це, як закінчення його життя, це трагічна смерть. Це його вбивство, йому відрубують голову. Але і до того часу, за його життя, теж за те, що він говорив правду, за те, що він жив в правді, за це багато страждав. Тому що кожен, хто живе правдою, за цю правду буде страждати. За правду людина завжди буде страждати. Це така правда. Інакше не може бути. Ісус за правду страждав від фарисеїв, які його звинувачували постійно, шукали, як би його там за щось звинуватити, заціпитися, за те, що він скаже не так, бо щось їм не сподобається. За правду Ісус віддав життя, бо це їм не подобалося, тим людям. Батьки Йоанна Хрестителя, Захарія і Єлизавета – це Божі люди, які довіряли Богові. Так, вони ціле життя прожили, не маючи дітей, але вони довіряли Богові. Ця довіра Богу призвела до того, що Бог показав, що Він є з ними. Бог прославив себе в їхньому житті і в житті Йоанна Хрестителя. Вони шукали Божу волю в подіях свого життя. В подіях не тільки радісних, в подіях сумних теж, в стражданні, бо це страждання, що вони ціле своє подружнє життя прожили, не маючи дітей. На той час це таке усвідомлення того, що нема Божого благословіння. В Святому Письмі діти є знаком Божого благословіння, є таким
таким доказом того, що Бог благословляє, а якщо немає, то значить Бог не благословляє. І вони в цьому стражданні жили, що де Боже благословіння, чому Бог їх не благословляє. Так розуміли в той час плідність або безпліддя. Але вони шукали Бога в цьому, в цих подіях свого життя. Далі йшли за ним, в молитві перебували Захарія, Єлизавета. Вони йшли далі за Богом, довіряли Богові своє життя. І плодом цієї любові і довіри до Бога є особа Йоанна Хрестителя. Це пророк, Божий чоловік, вибраний Богом для того, щоб приготувати дорогу для Месії. Папа Бенедикт XVI говорив, що слова Йоанна Хрестителя, які він каже про Ісуса, показуючи на нього, каже, це він має рости, а я маю маліти. Ісус має рости, тобто Божа слава має зростати, а я маю зменшуватись, тобто в покорі ставати меншим. Бо знаєте, так за життя людина, кожен із нас, я думаю, так набирає обертів своєї слави, ну, своїх успіхів, своїх досягнень, це зробити, то зробити, щось осягнути в житті, перед людьми показатися, бути успішним, мати якусь кар'єру, здобутки. І так рік за роком людина набирає більше і більше, щоб мати, мати, мати. А Йоанн Хреститель навпаки в іншу сторону. Він дозрів до того, що його слава повинна зменшуватися, а Божа слава в його житті повинна збільшуватись. Ісус повинен рости в його житті, щоб інші люди, дивлячись на нього, могли прославляти Бога. І папа Бенедикт XVI каже, що це речення, одне речення, має бути програмою християнського життя. Програма на ціле життя. Я маю зменшуватись, а Бог має рости. Моє «я» має ставати меншим кожного дня, а Боже, Боже ім'я, Божа слава повинна збільшуватись. Якщо ми цього не усвідомлюємо і свідомо цим не живемо, то буде навпаки. Таким природнім способом життя людини є те, щоб збільшувати свою славу, накопичувати, збирати якось ці скарби земні, ще більше і більше мати, щоб інші це бачили, щоб хвалили, щоб прославляли. Але Йоанн Хреститель показує зовсім іншу дорогу, зовсім інший приклад і таку можливість іншого способу життя, щоб Бог був прославлений в нашому житті, щоб Бог, Божа слава зростала в нашому житті, то нехай це буде програмою нашого життя. Може, висока планка, може, ще не на сьогоднішній день так в повноті, але, може, трошки сьогодні, може, трошки завтра, може, трошки більше Божої слави ще післязавтра, а трошки менше нашого «я», і тоді крок за кроком Бог буде рости і буде прославлений в нашому житті і через нас, в наших діях, вчинках, словах, подіях, які в нас відбуваються. Амінь.